Я гадаю, ви часто чули таке, що черешні не обрізають, тому що на них дуже повільно ростуть пагони, і якщо їх обрізати, то зовсім не буде урожаю, а також може і черешня сама засохнути. І воно шириться від тих людей, котрі або не вміють обрізати черешню, або не знають, як це робити. Тому завжди залишають її необрізаною і отримують десь третину від врожаю, котрий могло б дати дерево черешні. Давайте розберемося, на чому плодоносить черешня. Ось у нас є центральний стовбур, від стовбура відходять гілки, а на гілках є такі плодові утворення. Їх ще називають спис, як і на абрикосах. Тільки на абрикосах він більш гострий, а тут, як ви бачите на черешні, він більш розгалужений. Але також тільки на оцих списах ми і маємо плодоношення. Є деякі черешні, як наприклад це жовта черешня, вона добре закладає плодові бруньки по всіх гілках. Але як ви можете бачити, тут ближче до центрального стовбура гілка гола, а ось дерево червоної черешні. І подивіться, ось у нас іде центральний стовбур, від нього відходить гілка, вона вже стара. І як ви можете бачити, ось є плодове утворення, ось невеличке. Тут трошечки є на молодих прирістах, але вони не досить розвинені, тому врожаю багато не буде у цьому році. І якщо продовжувати не обрізати черешню, то гілки будуть рости вгору, тільки на молодих прирістах буде закладатися плодова брунька, а це все буде оголятися. І на більшій частині дерева врожаю не буде. А якраз таки обрізка спровокує утворення нових плодових бруньок. Як це робиться? Подивіться. Беремо скелетну гілку, дивимось, куди вона йде. І ось ми маємо молоді прирісти, і нам їх потрібно вкоротити на 1/3. Наприклад, беремо гілку і ділимо на 3 частини. 1, 2, і ось тут ми обрізаємо 3-ю частину. Обрізаємо над брунькою, залишаючи 2 мм під кутом 45 градусів. І щоб брунька в нас йшла в протилежний бік від крони дерева. Ми отримаємо розгалуження. У цьому році ось ця гілка обросте плодовими бруньками, і вже на слідуючий рік ми отримуємо врожай. Тому обов'язково усі молоді гілки ділимо на 3 частини і обрізаємо. Ця гілка в мене росте усередину. Я її повністю видаляю. Вона не потрібна, нам потрібно розгалужити нашу черешню, щоб вона розросталася. Також і тут ми все одно беремо і кінцівки обрізаємо. Запам'ятайте, що весняна обрізка у цьому році провокує утворення плодових бруньок, а вже на наступний рік ми отримуємо великий врожай. Те ж саме стосується і осінньої обрізки. Якщо ви минулої осені обрізали свої плодові дерева, то це не означає, що вони за зиму утворили плодові бруньки і в цьому році ви отримаєте великий врожай. Ні, також у цьому році дерево буде закладати плодові бруньки і лише на наступний рік ви отримаєте врожай. У цьому році ми отримуємо розгалужені гілки на краях, вони будуть повільно розвиватися, а тут будуть утворюватися у нас плодові бруньки. І ми заповнимо наше дерево, котре погано плодоносило, великим врожаєм на наступний рік. Тому обов'язково обрізайте свою черешню, робіть це вірно, використовуйте усі правила. Гілки, котрі ростуть усередину, ми їх вирізаємо, гілки, котрі перехрещуються, ми їх також видаляємо і укорочуємо молодий приріст на 1/3. Це просте правило. І все. Після обрізки потім потрібно буде дерева обробити бордовською сумішю, щоб дерева не хворіли, а також потім потрібно буде побілити дерево. Про це все я вже розповім у наступних своїх відео. Вам бажаю гарного дня і до зустрічі у нових відео.